Кліщі активізувались, пік їхньої активності припадає на червень-серпень. Та цього року ще до початку червня зафіксовано більше як 200 випадків укусів паразитів. І це лише ті випадки, у яких люди звернулись про допомогу до фахівців. Температурний режим б'є всі рекорди. У нас в Тернопільській області понад 30 температура, це для нас ненормально. І кількість кліщів у цей період теплий збільшилося. Тому я застерігаю батьків, якщо дитина десь погуляла в садочку, десь там в лісі, на природі, обов'язково ввечері огляньте цю дитинку. Тому що дітки зараз не мають на собі одягу, це мінімум шорти, там якась панамка, а кліщі люблять кусати діточок за ножки, залазити в складки, на лікті, в паху, в аксилярну ямку, за вушком, волос. Їх не завжди видно, і дитинка не завжди орієнтується, що там якась цяточка чорна є. Лікарі радять не легковажити з укусами кліщів, особливо, коли це стосується дітей. Навіть якщо вам вдалося самостійно витягти кліща, треба звернутися до інфекціоніста. Ці паразити є носіями небезпечної хвороби Лайма. Цього року медики зареєстрували 40 випадків хвороби. І якщо ви йдете десь в ліс, чи десь там відпочиваєте, то батькам загально таке окреслюють правила поведінки, що дитинка повинна бути одіта в щільні штанішки, такі щільної тканини, повинні бути черевички заправлені в халявку, щільно прилягати ножки, косинка повинна бути, сорочка на довгому рукаву, комірець на шийці повинен бути защіплений, ну, щоб поменше було вільних частин тіла, щоб кліщ не міг де вчепитися. Прояви потрапляння інфекції до організму людини, ломота у тілі, підвищення температури, сонливість, навіть нудота та блювання, перелічує лікар. Часто ці симптоми люди пов'язують із застудою чи вірусною інфекцією. У цьому й небезпека.